після подій в Сирії, після Лондона, після втручання у вибори в Європі і Сполучених Штатах Америки, сьогодні світ усвідомив усю глобальність загрози, яку несе Путін і яку несе Російська Федерація для усього цивілізованого світу. І відповідно сьогодні ми маємо поставити питання, яку відповідь ми можемо дати на ці загрози, які постали перед усім світом. І це питання особливо гостро стоїть для України, яка стоїть на передовій цієї боротьби проти російської агресії. Ми для себе зробили однозначний висновок. Найбільш ефективною структурою протистояння російської агресії був і залишається Північно-Атлантичний альянс. І я переконаний, що, власне, Північно-Атлантичний альянс на сьогодні є тією глобальною силою, яка може і повинна дати адекватну відповідь на ці виклики, які стоять перед світом. І тому не випадково минулого року за моєї ініціативи Верховна Рада України прийняла зміни до закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики, де було зазначено, що ключовим стратегічним напрямком зовнішньої політики України є вступ України в НАТО. І ми твердо стоїмо на цій позиції і переконані, що на сьогодні так само, як для України важливе членство в НАТО, так само і для НАТО важлива щільна і тісна співпраця з Україною. Бо сьогодні, власне, Україна, яка має досвід безпосередніх бойових дій, яка має досвід щоденної відпору російської агресії, є надзвичайно надійним і важливим союзником для усіх країн НАТО. Зовсім недавно український парламент прийняв закон про засади про національну безпеку, який проводить масштабну реформу усього сектору безпеки. І цей закон одночасно важливий для нас, як реформування Збройних сил і сектору безпеки України, але так само цей закон надзвичайно важливий для приведення сектору безпеки України до стандартів Північно-Атлантичного альянсу. Цей закон поки що прийнятий в першому читанні. До другого читання ми його в парламенті повинні доопрацювати і допрацюємо. І для мене дуже важливо, щоб в доопрацюванні цього закону до другого читання були враховані усі рекомендації, які ми отримали сьогодні від наших партнерів з ЄС і від наших партнерів з НАТО. Адже коли ми говоримо про безпеку, ми говоримо про набагато ширший компонент, аніж просто про безпеку мілітарну. Сучасні виклики є викликами глобальними, як я сказав на початку своєї промови. І коли ми говоримо про безпеку, ми маємо на увазі і безпеку мілітарну, але також ми маємо на увазі і безпеку енергетичну, ми маємо на увазі безпеку інформаційну, ми маємо на увазі безпеку гуманітарну і ми маємо на увазі кібербезпеку. У всіх тих напрямках сьогодні путінська агресія торкається усіх країн світу, а не тільки України. І тому для України надзвичайно важлива позиція щодо Північного потоку-2. І зовсім нещодавно український парламент прийняв рішення до наших колег, парламентаріїв країн Європейського Союзу, про неприйнятність і недопустимість реалізації проєкту Північного потоку-2. З цією ініціативою виступив Народний фронт, і парламент фактично одноголосно підтримав цю ініціативу. Дуже важливо, що це не просто позиція України. Зовсім недавно я виступив з ініціативою, що подібний лист про неприйнятність побудови Північного потоку-2 змогли висловити і наші сусіди. І дуже важливо, що з подібним листом до європейських парламентарів ми звернулися спільно з спікером Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Молдови, України. 6 країн вже на сьогодні підписали цей лист зверненням до наших європейських колег з твердою і чіткою позицією, що Північний потік-2 не є ніяким економічним проєктом. Це політичний проєкт
Путіна і Російської Федерації спрямований на те, щоб чинити енергетичний шантаж Європи і спрямований на те, щоб ослабити Україну. Ми в Україні, як ніхто, розуміємо і знаємо, якої сили може бути енергетичний шантаж. Ми двічі пережили повномасштабні енергетичні атаки Російської Федерації на Україну. Ми знаємо, що цей механізм Путін використовує як для тиску на політичне керівництво країн, як також як і корупційний тиск на лідерів держав. Більш того, українські аналітики переконані, що власне розміщення газотранспортної системи на території України було одним з тих факторів, який стримав Путіна в 2014 році від повномасштабної атаки на Україну. І ми розуміємо, що ризик повномасштабної атаки може суттєво зрости, якщо Путін буде мати альтернативні джерела і альтернативні способи постачання енергоресурсів до Західної Європи. І в цій позиції, я переконаний, весь цивілізований світ, європейські країни повинні ще раз проявити солідарність. Європейський Союз, європейська цивілізація була побудована на цінностях. І весь задум Європейського Союзу полягав в тому, що цінності є вищі від економічних інтересів. І сьогодні дуже важливо, щоб і Німеччина, і усі країни Європейського Союзу змогли згадати про ті основи і засади, на чому і будувався Європейський Союз. І розуміти, що дозвіл на будівництво Північного потоку-2 – це потужний удар по своїх союзниках. По таких союзниках, як Україна, в якій щоденно на фронті гинуть хлопці, захищаючи весь цивілізований світ. І я дуже поважаю позицію Ангели Меркель, яка нещодавно заявила, що Північний потік-2 є не тільки економічною, а політичним проєктом. І даючи йому оцінку, треба давати перш за все політичну оцінку щодо його реалізації. Нам дуже важливо, що спільно з Україною в тій позиції стоять і Сполучені Штати Америки, які чітко зазначили в законі про санкції, що Північний потік-2 є фактором дестабілізації для всього європейського регіону. І це новий виклик, який стоїть перед усіма нами. І на цей виклик ми повинні давати гідну відповідь, і ми повинні добитись замороження цього проєкту і недопустимості його реалізації. Дуже важливо, що з цього приводу свою позицію висловила не тільки Україна, а країни Балтії, Польща, Молдова і Грузія. Тому що, власне, ті країни, які є сусідами Російської Федерації, від півночі до півдня, найглибше усвідомлюють весь масштаб тієї загрози, яку становить на сьогодні Російська Федерація. І на моє глибоке переконання, дуже важливо, щоб співпраця між країнами Балто-Чорноморського регіону ставала більш системною і більш потужною. Тому що перед нами стоять однакові виклики, і ми повинні давати на них однакову відповідь. Співпраця в нашому регіоні є вкрай важливою для того, щоб ми вибудовували єдину глобальну систему захисту від тих загроз, які сьогодні становить для всього світу Путін і Російська Федерація. І 8-9 червня ми проводимо в Києві перше засідання Міжпарламентської асамблеї «Україна, Грузія, Молдова». І я запрошую спікерів усіх країн і Балтії, Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Румунії, що взявши участь в цьому форумі, ми засвідчили солідарність. Солідарність між нашими країнами. Тому що я переконаний, в час найбільших викликів ключова відповідь на них – це є солідарність. Це відчуття плеча і відчуття єдиної фаланги. Як в рамках Північно-Атлантичного альянсу, так в співпраці України і Сполучених Штатів Америки, як в рамках Європейського Союзу, так і в рамках регіональної співпраці країн Балто-Чорноморського регіону. І я переконаний, тільки разом, тільки стоячи плече до плеча, ми зможемо відбити загрозу, і ми зможемо захистити весь вільний світ від
тих глобальних загроз, джерелом яких сьогодні стала Росія, джерелом яких сьогодні став Путін.